Pemirsa, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengecam NATO karena tidak memperlakukan zona larangan terbang di atas Ukraina. Dalam pidato emosionalnya pada Jumat waktu setempat, Zelensky menuduh NATO telah memprovokasi Rusia karena penembakan tidak dapat dihindari di negaranya. Саміт, розгублений саміт, на якому видно, що не всі вважають боротьбу за свободу для Європи метою номер один. 9 днів ми бачимо жорстку війну. Руйнують наші міста, обстрілюють наших людей, наших дітей, житлові квартали, церкви, школи, знищують все, що забезпечує нормальне життя, людське життя. І хочуть це продовжувати, знаючи, що нові удари і жертви неминучі. НАТО свідомо ухвалили рішення не закривати небо над Україною. Ми вважаємо, що країни НАТО самі створили наратив, що начебто закриття неба над Україною